Нарешті визначилися. ЦВК опрацювала 100% протоколів та опублікувала п'ятірку партій лідерок парламентських виборів. Золото із значним відривом отримала партія «Слуга народу». В ній же за рейтингом громадської організації «Опора» наймолодші депутати від 21 року. Срібло у опозиційної платформи «За життя», бронза у «Батьківщини». І тут, стверджують опорівці, найстарші нардепи віком за 60. На сходинку нижче «Європейська солідарність», замикає п'ятірку партія «Голос». До слова, переможці забажали перерахунку голосів, мовляв, під час виборів було чимало порушень. Про це «Слуги народу» написали на сторінці у соцмережі і попросили виборців підтримати таке рішення.